каньйон. Ну, я знаю, що в Єрусалимі є такий великий магазин. Каньйон. Так, це щось схоже. Так, потім в них там є ще така долина, вона як у каньйоні, так між скелями, і там якась річка тече. Що означає каньйон? Перше. Ну, в прямому смислі, є і в русскому язикі каньйон. Ну, є. А ви думаєте? Навіть не знаю. Як яма. І ще що? Канал. Каньйон. Можливо, якась річка або гірський каньйон. Ого. Ні, може, це мост якийсь? Мост? Ну, можливо, мост. Центральний ринок? Каньйон. Що означає це слово, як ви думаєте? Каньйон. Місце відпочинку. Ну, супермаркет, торговий центр. Торговельний центр. Ринок. Магазин. Магазин. Кіоск. Супермаркет. Каньйон – то торговельний центр. Це торговельний центр. Це ж надо. Каньйон – торговий центр.